У Тернополі запровадять нічні маршрути руху громадського транспорту. Правда, поки що у тестовому режимі. Напередодні Нового року та впродовж місяця 5 та 11 тролейбуси курсуватимуть у нічний час з інтервалом в одну годину. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міськради. Це відповідь на електронні петиції тернополян, які сотнями голосів просили місцеву владу продовжити час руху кількох тролейбусів. Була подана петиція стосовно функціонування в Тернополі нічних тролейбусів, нічних автобусів, тобто громадського транспорту. Вона набрала понад 250 голосів підтримки. І враховуючи це, сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення про те, що в експериментальному режимі в Тернополі буде курсувати два тролейбуси. Це 5-й маршрут і 11-й маршрут. Запустимо ми їх на період різдвяних новорічних свят, починаючи з кінця року, протягом січня міста вони відпрацюють по місту. За цей час ми проаналізуємо, скільки є реальний пасажиропотік, чи є потреба в тому, щоб вони курсували вночі, тому що вартість роботи тролейбуса коштує гроші. Якщо буде пасажир, якого варто возити, на це потрібно йти. Якщо він доїздити сам, цілу ніч не буде нікого, звичайно, це не буде в цьому потреби. Тому в тестовому режимі в період свят ці тролейбуси відпрацюють. Після того буде прийматися рішення, чи варто продовжувати, чи варто збільшувати і які години роботи зафіксувати.